Згадати минуле заради майбутнього. У Дніпрі спогади дітей Великої Вітчизняної війни зібрали у книгу. Ідея створити таку збірку з'явилася у колективу 62-ї середньої школи. Учні допомагали своїм бабусям та дідусям написати історії воєнних часів. А потім, за підтримки Інституту вивчення Голокосту, ТКУМА, книга вийшла до друку. У роки війни Лариса Дмитрівна була ще немовлям. Тато опинився на фронті, мама була зв'язковою. Возила листівки партизанам. Маленькій Ларисі дивом вдалося залишитися у живих. Її сховали від літака, що прилетів із Москви, за дітьми. Коли літак піднявся у небо, його розстріляли нацисти. Усі діти на борту загинули. А Лариса залишилася у партизанському загоні. Партизани носили мені їсти, самі голодали, їли рябчики, так називаємо, картошку викопану, грязную, вонючую. Мне кажется, то, что все мама мне рассказывала, я знаю. Вот когда я писала, проживала еще раз, потому что газеты, журналы писали очень много о ней. І мені казалось, що я все це помню, навіть якщо мені був годик, три года. Книгу спогадів про війну і Голокост, яку створювали всі разом і презентували урочисто для всіх. На святі зібралися чотири покоління людей. Школярі підготували виступи, розповідали вірші, разом з присутніми бабусями та дідусями співали пісні воєнних часів. Збірки спогадів урочисто вручили дітям війни. Книга поділена на розділи у відповідності з територіями, де перебували її герої. Окупована земля, далекий тил, табори смерті. Восьмикласниця Настя пам'ятає спогади бабусі і дідуся про найтяжчі роки життя. Бабушка з дідушкою дуже емоціонально це все сприймали, ну, як це дуже переживали все заново. Ну, все як-то воно було настільки іскренне і... С душой, что ли. Вот писали книгу, я сама себе это представляла. Слезы наворачивались, и да и бабушка как-то начала. Она настолько искренне это рассказывала, что погружаешься с головой в это все. Люди вспоминали по-разному. У кого-то длинный рассказ, у кого-то короткий рассказ. А наша цель была создать такой сборник, адаптировать ее под возраст, начиная с 4 класса, для того, чтобы потом можно было читать на уроках по внеклассному чтению, для того, чтобы можно было читать на классных часах. Георгій Марков, Андрій Райський. Новини 9 каналу.